Іду, бо напоготовити вам місце. Роздуми до Слова Божого на спомин усіх померлих вірних. У той час Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду напоготовити вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Один із євангельських уривків, що їх передбачає церква на спомин усіх померлих вірних, це Йоанн, 14 розділ. Ісус переживає останні хвилини перед страстями і запевняє учнів у своїй постійній підтримці. Це запевнення має цікавий характер. Щоби краще зрозуміти слова Ісуса, потрібно звернутися до семітських звичаїв, до культури, в якій він виріс. Слова, які Ісус каже до своїх учнів, відсилають нас до обряду заручин. «Іду, бо напоготовити вам місце». Заручившись із дівчиною, наречений ішов у дім свого батька і готував помешкання для спільного життя, підготовлював весільний покій. Потім він повертався і забирав свою наречену до себе. Таким чином розпочиналося їхнє спільне життя. Саме так Ісус приймає церкву, як наречену, яку хоче забрати до себе, щоб вона брала участь у радості вічного весільного бенкету. Це слово також спонукає нас запитати самих себе: чи я ще належу до нареченої Христа? Чи прагну подобатися тільки йому? Саме це визначає наречену – прагнення подобатися нареченому. Боже, Ти вчинив, що Твій Син, перемігши смерть, увійшов до неба. Дай усім померлим вірним участь у Його перемозі над смертю, щоб вони могли вічно споглядати Тебе, свого Творця та Відкупителя. Через Христа Господа нашого. Амінь.